Охорона навколишнього природного середовища – це нова форма у взаємодії людини і природи. Це як ніколи актуально, адже з кожним роком, на жаль, наша планета зазнає чималих збитків через діяльність людей. Ідея цього дня виникла ще у далекому 1972 році. Тоді Генеральна асамблея ООН оголосила 5 червня Всесвітнім днем охорони навколишнього середовища. Приводом до проведення цієї всесвітньої акції послужило звернення, яке роком раніше надійшло Генеральному секретареві ООН. Звернення підписали 2200 діячів науки і культури з 23 країн світу. Вони попереджали людство про безпрецедентну небезпеку, що загрожує йому у зв'язку із забрудненням навколишнього середовища. У зверненні питання навколишнього середовища поставили дуже гостро. Або ми покінчимо із забрудненням, або воно покінчить із нами. Сумно, егеш. Навколишнє середовище або довкілля – це всі живі та неживі об'єкти, що природньо існують на Землі. Земля, вода, повітря, флора і фауна – усе це довкілля, на стан якого впливає маса чинників. Від кинутого на Землю недопалка, папірця, до величезних сміттєзвалищ і височезних труб промислових комплексів, що отруюють своїми викидами повітря мегаполісів. Наша планета, можна сказати, плаче від кожного убитого заради бивнів слона десь у Центральній Африці, до вирубаних декількох гектарів лісу у Закарпатті. Неважко зрозуміти, що головну загрозу довкіллю становить людина, її байдужість, безкультур'я і безмежна жадібність. Сьогодні день по всьому світу відзначають по-різному, у тому числі вуличними мітингами, парадами велосипедистів, зеленими концертами, конкурсами творів і плакатів у школах, посадкою дерев, кампаніями з утилізації відходів і прибиранням територій, а також безліччю інших способів. Та в будь-якому випадку цей день є прекрасним. Власною нагодою зробити хоча б один крок до покращення стану довкілля. Кожен для себе повинен знайти його сам. Дехто відмовиться сьогодні від поїздки транспортом, хтось посадить дерево, а інший нарешті прибере сміття в своєму дворі. Пам'ятаймо, що лише разом ми зможемо зробити довкілля чистішим, адже наше майбутнє залежить саме від нас.